Джонатан Свіфт Мандри Голівера. Частина 4. Розділ 5. На вимогу хазяїна. Автор знайомить його з життям Англії. Причини воїн між монархами Європи. Автор починає розповідь про англійську конституцію. Нехай читач ласкаво візьме до уваги, що я переказуватиму лише найістотніше в моїх численних розмовах з хазяїном якими провадили з ним час від часу понад два роки, бо, в міру того, як я краще засвоював мову мовумів, його милість вимагав усе нових подробиць. Я змалював йому, як умів загальне становище у Європі, розповів про торгівлю та промисловість, науку та мистецтво, і мої відповіді на його найрізноманітніші запитання давали початок новим невичерпним розмовам. Але я подаю тут тільки загальний зміст того, що ми говорили про мою батьківщину по змозі привівши усе до ладу. При цьому я не зважатиму на хронологію та всякі інші обставини, а дбатиму лише за правдивість. Турбує мене тільки те, що я навряд чи спроможуся точно переповісти доводи і висловлювання мого хазяїна, і їм чимало зашкодить, як моя невправність. Так і переклад їх на нашу варварську мову. Отже, вдовольняючи бажання хазяїна я розповів йому про революцію, що відбулася за принца Оранського, про тривалу війну з Францією, розпочату згаданим принцом і поновлену його наступницею, нинішньою королевою, війну, в якій узяли участь наймогутніші держави християнського світу, і яка триває і дотепер. На його вимогу я вирахував, що під час цієї війни вбито вже близько мільйона єго, здобуто сотню або й більше міст і спалено чи потоплено в п'ятеро більше кораблів. На запитання хазяїна, що ж, звичайно, змушує наші країни воювати між собою, я відповів, що причин є безліку, але я назву лише деякі, найголовніші інколи це частолюбство монархів яким завжди не досить землі і людей, якими вони правлять, і інколи розбещеність міністрів, які під'юджують владаря розпочати війну, щоб заглушити чи відвернути нарікання підданців на їхнє погане урядування. Багатьох мільйонів жертв коштували різниця в поглядах, як, от, наприклад, чи визнавати хліб за тіло чи тіло за хліб, а сік деяких ягід за кров чи вино. Чим вважати свист гріхом чи чеснотою? Що краще цілувати стовп чи вкинути його в огонь? Який колір найбільше придатний для верхнього одягу чорний, білий, червоний чи сірий? Чи має бути той одяг довгим, а чи коротким, чи широким, а чи вузьким, чи брудним, а чи чистим і таке інше? І саме у такі війни, що виникає через розбіжність думок, а надто в питаннях неістотних? Бувають, звичайно, найкривавіші, найзапекліші і найтриваліші. Іншим разом війна між двома монархами має вирішити, кому з них належить захопити володіння третього монарха. Хоча жоден з них не має на те ніякого права. Інколи один владар нападає на другого зі страху, щоб той не напав на нього перший. Іноді війну починає через те, що ворог занадто могутній а іноді тому, що він занадто слабкий. Буває, що нашим сусідам бракує того, що є в нас, або вони мають те, чого нам бракує. Тоді ми починаємо воювати і воюємо доти, доки вони не заберуть нашого або не віддадуть свого. Цілком природним вважають напад на державу, виснажену неврожаєм, спустошену моровицею або знесилену міжособними чварами. За справедливу визнають і війну зі своїм найближчим союзником, коли яке небудь його місто лежить зручно для нас, або коли клапать його землі і може округлити й поповнити наші володіння. Якщо той чи той монарх посилає своє військо в країну, де населення темне й нужденне, то половину його він може цілком законно винищити, а решту зробити рабами. Щоб цивілізувати їх і відвернути від варварських звичаїв. Коли владар, закликаний сусідом на допомогу проти напасника, перемігши ворога, сам захоплює сусідові землі і убиває, ув'язнює або виганяє геть монарха, якого прийшов захищати, це визнають цілком почесним, гідним владаря вчинком і частенько роблять так. Кревна спорідненість і шлюбні зв'язки також часто бувають достатньою причиною війни між монархами, і що ближча ця спорідненість, то більша в них схильність до чвар. Заможні нації пихаті, бідні, голодні, а голод і пиха завжди ворогують між собою. Через усе це ремесло солдата скрізь вважають за найпочесніше солдат це його. Що за гроші мусить убивати якомога більше таких, як і він сам, хоч вони не заподіяли йому ніякого лиха. У Європі існує навіть особливий вид монархів злидарів які, не маючи змоги воювати самі, віддають своє військо в наймозаможнішій державі, визначаючи певну поденну плату за кожного солдата. Три чверті плати вони беруть собі і живуть переважно за ці кошти. Такі владарі є в Німеччині та інших північних країнах Європи. Усе, що ви розповіли мені про війну, сказав мій хазяїн, чудово доводить, який той розум, що ним ви вихваляєтесь. Та, на щастя, у ваших діях більше ганебного, ніж небезпечного, бо природа не дала вам змоги чинити багато лиха, адже ваш рот лежить в одній площині з усім обличчям. І ви можете кусати один одного хіба з обопільної згоди. А пазурі на передніх і задніх ногах у вас такі короткі там м'які, що один наш Єго легко подужає десяток ваших. І тому, про назване вами число вбитих під час війни, я можу подумати тільки одне ви говорили те, чого не було. Я мимохідь пообхитав головою і ледь посміхнувся з його невідання. Досить обізнаний з мистецтвом війни, я почав описувати наші гармати, кулеврини, мушкети, карабіни, пістолі, кулі, порох, шаблі, багнети, битви, облоги, відступи, атаки, міни, контрміни, бомбардування, морські бої, коли тонуть кораблі з тисячами екіпажами, битви, в яких гине по 20 тисяч з кожного боку. Шматки людських тіл, що злітають у повітря, стогін поранених, дим, гамір, метушню, смерть під копитами коней, утечу, переслідування, перемогу, поля засіяні трупами, покинутими на поживу собакам, вовкам та хижим птахам, грабунки, розбої, гвалтування, підпали й руйнацію. І нарешті, вихваляючи відвагу моїх любих співвітчизників, я розповів, що на власні очі бачив, як під час облоги одного міста вони висадили в повітря понад сто ворогів і стільки ж іншим разом на одному кораблі, так що пошмотовані трупи падали потім за хмар на велику втіху всім глядачам. Я хотів був докладніше спинитися на деяких подробицях, але хазяїн звелів мені замовкнути. Кожен, хто знає натуру Єго, сказав він, легко повірить, що маючи силу та хитрість, відповідні їхні злобності, ці морзенні тварини здатні на будь-який із названих мною паскудних вчинків. І те, що я розповів, не тільки збільшило його огиду до всієї породи Єго. Але й посіяло в його душі зовсім незнаний йому доти неспокій. Він боявся, що, звикнувши до таких ганебних слів, почне сприймати їх байдужіше. Далі він сказав, що хоч його, його країни викликають у нього презирство, він обвинувачує їх за їхні огидні якості не більше як гнехів, хижих птахів за жорстокість або гострий камінь за те, що він розтинає ногу. Коли ж таку мерзоту чинять створіння, які хезуються своїм розумом, то він побоюється, що їхня розумова розбещеність гірша за саможорстокість. А тому він ладен думати, що насправді ми обдаровані не розумом, а якоюсь особливою властивістю, що збільшує наші природні вади, подібно до того, як брухливий потік, відбиваючи на своїй поверхні образ потворного тіла, не тільки збільшує його. А й ще дужче спотворює. Додавши, що про війну він під час цієї та попередніх розмов чув уже досить, хазяїн сказав, що тепер його бентежить інше питання. Він уже чув від мене, що декотрі з екіпажу мого корабля залишили свою батьківщину, бо все майно відібрав у них закон. І, хоч я й пояснював йому зміст цього слова, але він ніяк не може збагнути, яким чином закон, що має охороняти людей. Спричинюється до їхнього розорення. Тому він зажадав, щоб я докладніше розповів, що таке закон і як його застосовують у нашому житті, бо, на його думку, розумним тваринам, за яких ми себе вважаємо, цілком досить керуватися веліннями природи та розуму. Саме вони мають показувати нам, що слід робити, а чого уникати. І я пояснив йому, що закон це наука, з якою я обізнаний мало. А коли щось і знаю про неї, то лише тому, що одного разу вдався до адвокатів, які марно намагалися захистити мене від деяких заподіяних мені кривд. А втім, я пообіцяв змозі задовольнити його цікавість. Я розповів, що серед нас є корпорація людей, яких змалку навчають мистецтва з допомогою довгих промов доводити, що чорне це біле, а біле це чорне, залежно від того, за що їм більше заплатять. Решта людей їхні покірливі раби. Коли, наприклад, сусід понадиться на мою корову, він наймає адвоката, і той доводить, що моя корова повинна належати йому. Я, обстоюючи свої права, мушу наймати іншого адвоката, бо за нашими законами ніхто не може говорити за себе сам. У такому випадку мені справжньому власникові корови загрожують дві великі небезпеки. По перше, мій адвокат, що звик мало несколиски захищати неправду, почуває себе дуже невпевнено, коли йому випадає боронити правду. Для нього це неприродне діло, і робить він його, звичайно, вкрай неправно і, чи навіть і несумлінно. По друге, обстоювати правду він мусить з великою обережністю, щоб не викликати невдоволення суддів. І не потрапити в неласку серед братів адвокатів за нехтування правничих звичаїв. Отже, щоб зберегти свою корову, мені залишається тільки два способи перший подвійною платою підкупити адвоката супротивної сторони, і тоді він зрадить свого клієнта, облудно натякнувши судові, ніби правда на його боці, і другий. Щоб мій адвокат виставив мою вимогу як цілком несправедливу, вдавши, скажімо, що корова насправді не моя, а мого суперника, і коли він зробиться досить спритно, то прихильність суддів до мене буде забезпечена. Його милості треба знати також, сказав я далі, що на суддів, які мають вирішувати всі майнові суперечки і ухвалювати вироки в карних справах, у нас обирають із числа найспритніших адвокатів. Коли ті зовсім постаріють або зладащіють. Отож, боровшись усе своє життя проти правди і справедливості, вони й тепер з фатальною неминучістю потурають брехні, кривоприсяжництву та насильству. І я не раз чув про суддів, які воліли відмовитися від хабара з правої сторони, ніж похитнути авторитет своєї корпорації вчинком, що не відповідає її природі. Охоронці закону мають за непохитне правило, що все визнане законним раніше, має бути законним і надалі, і через це особливо ретельно занотовують і зберігають усі попередні вироки, хоч би вони суперечили справедливості та здоровому розумові. Оці вироки, так звані прецеденти, і правлять за найвагоміші докази, якими вони обґрунтовують найнеправдивіші думки, і судді завжди керуються ними. Розглядаючи якусь справу, вони старанно обминають її суть, а все своє красномовство, запал і наполегливість звертають на дрібниці, що зовсім не стосується її. Приміром, у згаданому вище випадку їх зовсім не цікавитиме, які права має на корову мій супротивник і чим він може їх довести. Зате вони почнуть допитуватися, чорна вона чи руда, довгі в неї роги чи короткі. Паслася вона на круглому чи на квадратному пасовищі, доїла її в корівнику чи на луці, на які хвороби вона хворіла, і так далі. Після того вони заходяться розшукувати прецеденти, знов і знов проситимуть відкласти справу, і, може, через 10, 20, а то й через 30 років нарешті якось розв'яжуть її. Треба зазначити також, що ця корпорація має свою говірку. Особливий жаргон, незрозумілий для простих смертних, ним писані усі оті закони, яких вони навмисно випускають безліч, зовсім переплутавши правду з брехнею, справедливість із несправедливістю. Щоб вирішити, наприклад, челан, який я дістав у спадщину від шести поколінь моїх предків, належить мені, а чи якомусь чужинцеві, що, що живе за триста миль, треба витратити років з тридцять. Політичні злочини суд розглядає значно простіше і скоріше. Суддя насамперед дізнається, як ставляться до злочинця можновладці і, в залежності від того, дотримавши всіх формальностей, однаково легко засудити його на смерть або звільнити. Тут хазяїн перепинив мене і висловив жаль, що таких, коли вірите мені, обдарованих чудовими розумовими здібностями людей, як ці адвокати. Не заохочують до того, щоб вони вчили інших мудрості та доброчесності. У відповідь на це я запевнив його милість, що поза межами свого ремесла вони найбільші серед нас дурні невігласи, найнудніші в товариській розмові, запеклі вороги науки та освіти, схильні перекручувати здорове людське судження в усякому питанні. Так само, як вони перекручують його в судовій практиці. Розділ шостий. Автор описує далі становище в Англії. Характеристика прем'єр-міністра при Європейських дворах. Мій хазяїн ніяк не міг збагнути, що ж, примушує наших охоронців закону завдавати собі такого клопоту, витрачати стільки зусиль і заходити в спілку з неправдою тільки для того. Щоб пошкодити своїм же братам. Не міг він зрозуміти також, що означало слово плата. Отож мені довелось подолати чимало труднощів, розказуючи йому про роль грошей, про матеріал, з якого їх карбують, та про вартість благородних металів. Я пояснив, що коли ЄГО має багато цих коштовних речовин, він може придбати все, що забажає, найліпший одяг. Найкращий будинок, найбільшу ділянку землі, найрозкішніші страви та напої вибрати найвродливішу самицю. Все це можна купити тільки за гроші, і тому наші ЄГО завжди прагнуть мати їх більше. Їм завжди здається, що в них мало грошей на витрати чи на заощадження залежно від того, чи вони з природи скнари чи марнотрати. Багатий пожинає плоди роботи бідного. А бідних припадає тисяча на одного багатого, тож більшість нашого народу живе в злиднях, щодня виснажуючи себе на важкій роботі за мізерну плату, щоб меншість мала змогу жити в розкошах. Я дуже докладно спинявся на цих справах, але його милості важко було зрозуміти мене, бо він вважав, що кожна жива істота має право на свою частку плодів землі, а особливо ті, що панують над рештою. Зокрема, його цікавило, що то за розкішні страви і чому декому з нас бракує їх. Я перелічив усі найдорожчі страви, що спали мені на думку, і, описавши різні способи готувати їх, додав, що по деякі напої, приправи та безліч інших речей нам доводиться посилати кораблі до всіх частин світу. Іноді, сказав я, для того, щоб приготувати сніданок якісь знатні самиті Єго або знайти для неї посуд. Треба принаймні тричі об'їхати навколо земної кулі. Це остаточно переконало мого хазяїна, що наша країна дуже бідна, бо не може сама прогодувати нас. Але найбільше здивувало його те, що такі з моїх слів величезні земельні простори зовсім позбавлені прісної води, і ми мусимо їздити по напої аж за море. Я роз'яснив, що Англія, люба моя батьківщина, як підраховано, виробляє їжі втричі більше, ніж її жителі можуть спожити, так само, як і чудових напоїв, виготовлених з зерна або соку деяких плодів. У такій самій пропорції ми маємо й усе потрібне для життя. Про те, щоб задовольнити жадобу розкоші та нездержливість самців і чванливість самиць. Ми відвозимо більшу частину найпотрібніших нам самим припасів у інші країни, а звідти привозимо інші, що сіють серед нас недуги, безумства та розпусту. А через це багато кому з нас доводиться забезпечувати собі прожиток же братством, крадіжками, грабунками, шахрайством, звідництвом, кривоприсяжництвом, лестощами, підкупами, торгівлею виборчими голосами, ворожінням по зірках. Пустопорожньою писаниною, отруйництвом, розпустою, святенництвом, наклепами, вільнодумством та всякими такими ділами. Всі ці слова були зовсім незрозумілі для нього, я мав чимало клопоту, поки розтлумачив їх. Далі я пояснив вино з чужих країн ми довозимо не тому, що нам бракує води або інших напоїв. А тільки заради того, що ця рідина має властивість звеселяти нас, туманячи нам голову. Вона розвіює сум, викликає в уяві дивовижні химерні видіння, живить нас надією і проганяє страх, на деякий час позбавляє здатності розумно міркувати і, нарешті, відібравши нам ноги, вкидає в глибокий сон. Правда, прокинувшись, ми почуваємо себе недужими й пригніченими. І взагалі треба визнати, що вживання цієї рідини спричиняється до численних хвороб, скорочує наше життя і робить його нещасливим. До всього цього я додав, що більшість нашого населення живе з постачання різних потрібних речей та предметів розкоші багатим людям і одне одному. Дома я, наприклад, звичайно ходжу в одежі, виготовленій працею не менш як старамісників. Ще більше людей працювало над спорудженням і оздобленням мого будинку, а щоб убрати й прикрасити мою дружину, їх треба у п'ять разів більше. В наших розмовах я не раз уже згадував про те, що багато моїх матросів померли від хвороб, і тепер надумав розповісти його милості про людей, які живуть із лікування хворих. Але тут я натрапив на надзвичайні труднощі і на силу спромігся пояснити хазяїнові, що таке хвороба. Він добре розумів, що кожний гоїнкам слабне за кілька днів перед смертю, що інколи він може випадково забити ногу. Але йому здавалося неможливим, щоб природа, яка робить усе досконало, дозволила хворобам розвиватись у нашому тілі, і він попросив пояснити йому причини такого незбагненного лиха. На це я відповів, що ми споживаємо безліч страв, які діють на нас протилежно одна одній, що ми їмо, не почуваючи голоду, і п'ємо, не спонукані до цього спрагою, що в нас заведено сидіти цілі ночі і пити міцні напої, нічим не заїдаючи, а це все схиляє до безділля, викликає запалення в нашому тілі і розладнує травлення. Далі я розказав, що продажні самиці Єго повії, Розносять особливу хворобу, від якої в тих, хто побуває у їхніх обіймах, починають гнити кістки, і що як ця, так і багато інших недуг переходять від батька до сина, і тому багато хто з нас являється на світ, уже несучи їх у собі, що неможливо перелічити всі хвороби, які вражають людину, бо їх не менше, ніж п'ять чи шість сотень, і чіпляються вони до всіх частин нашого тіла. Одне слово, кожен наш орган, як зовнішній, так і внутрішній, має свої властиві йому немочі. Щоб боротися з ними, у нас навчають особливих людей, які лікують або вдають, ніби лікують хворих, і я, знаючись трохи на цих справах, на бажання його милості, можу розповісти про таємниці та способи їхнього мистецтва. Головний принцип їхньої науки полягає в тому, що всі хвороби походять від переповнення, і звідси вони роблять висновок, що насамперед треба зовсім спружнити живіт, або природним шляхом, або ж через рот. Вони беруть трави, мінерали, смоли, олії, скойки, солі, соки, водорості, послідку, з дерев, змій, жаб, палвуків, кістки, м'ясо померлих людей, птахів, звірів та риб. І роблять суміш таку гидку та нудну на смак та запах, що шлунок зараз же з огидою викидає її назад, і це вони називають блювотним. Іншим разом, приготувавши з тих же припасів та ще тої чи тої отрути такі самі мерзенні і нестерпні для кишок ліки, вони змушують хворого вводити їх через верхній або нижній отвір, як заманеться лікареві. Ліки ці Послабляючи кишки, женуть усе вниз і звуться проносним або клістером. Оскільки природа, так твердять лікарі, яка призначила передній верхній отвір тільки для впровадження всередину твердих та рідких речовин, а задній і нижній для випорожнення під час хвороби, як дотепно запевняють ці штукарі, неначе вибивається з сідла. То, щоб повернути її на місце, з тілом хворого треба поводитись навпаки, впроваджуючи тверді та рідкі речовини у відхідник, а випорожнювання роблячи через рот. Але крім справжніх хвороб, у нас є ще й уявні, проти яких лікарі винайшли і уявне лікування. Ці недуги мають свої назви, і для кожної з них є спеціальні ліки. На них завжди хворіють самеці наших ЄГУ. Особливо відзначається це поріддя лікарів своїми передбаченнями, і тут воно рідко помиляється. Коли хвороба справжня і більш або менш небезпечна, лікарі, звичайно, пророкують смерть, бо вона завжди в їхній спромозі, чого не можна сказати про одужання. А якщо після того хворому несподівано покращає, то вони, щоб їм не дорікали загибне передбачення, вміло підтверджують перед світом свою мудрість, Вчасно давши хворому відповідну кількість ліків. Завдяки цьому вони бувають надзвичайно корисні для чоловіків та жінок, яким набридло їхнє подружжя, а також для старших синів, міністрів і часто для володарів. Мені вже раніше час від часу доводилося розмовляти з моїм хазяїном про природу урядування взагалі і, зокрема, про чудову англійську конституцію. Предмет слушного подиву і заздрощів у всьому світі. Та коли я цього разу випадково згадав про міністрів, він трохи перводя звелів мені пояснити, яких саме Єго я називаю цим словом. Я розповів йому, що перший або головний державний міністр, про якого я говоритиму, це створіння, що не знає ні радощів, ні смутку, ні любові, ні ненависті, ні жалю, ні гніву. У кожному разі він не виявляє ніяких пристрастей, крім ненаситної жадоби багатства, владить титулів. Слова він уживає для чого завгодно, тільки не для того, щоб висловлювати свої думки. Правду він каже лише тоді, коли хоче, щоб її вважали за брехню, а бреше тоді, коли бажає, щоб йому повірили. Тих, кого він ганьбить поза очі, напевно, чекає ласка. А той, кого йому трапиться похвалити перед іншими, може вважати себе від того дня за пропащу людину. Найгірша ознака це, коли він щось пообіцяє, а надто ще й ствердить свою обіцянку присягою. Тоді кожен, хто має розум, зараз же тікає геть і відкидає всяку надію. Існує три способи стати головним міністром перший уміло скористатися своєю дружиною, дочкою або сестрою, другий Оббрехати або підсадити того, хто вже займає цю посаду, і третій, якнайзавзятіше виступати прилюдно проти розбещеності при дворі. Але розумний монарх найскоріше вибере того, хто вдається до останнього способу, бо ці палки викривачі потім завжди найслухняніше потурають бажанням і пристрастям свого владаря. Маючи в своєму розпорядженні всі урядові посади, ці міністри забезпечують собі владу, підкуповуючи більшість членів Сенату або Державної ради, а врешті вони особливим хитрим засобом, що зветься актом амністії. Тут я виклав хазяїнові його суть, ухиляються від розплати відходять від громадської діяльності, награбувавши в народу без ліку всякого багатства. Палац першого міністра являє собою щось на зразок школи, де виховуються люди такого самого гатунку. Його пажі, лакеї та швейцари, наслідуючи пана, самі стають міністрами в своїй галузі і досконало опановують три головних елементи цього мистецтва нахабство, брехню та підкуп. Перед ними також запобігають усі, навіть особи найвищого ранку, а іноді завдяки своїй спритності і безсоромності. Вони поволі підносяться до того, що заступають свого пана. Самим першим міністром керує, звичайно, яка небудь стара розпусниця або його улюблений лакей. Вони правлять немовби за канали, якими розливаються всі милості, і, власне, саме їх можна з певністю назвати справжніми правителями королівства. Одного дня, почувши від мене про наше дворянство, мій хазяїн люб'язно сказав мені комплімент, якого я зовсім не заслужив. Він висловив думку, що я належу до якоїсь благородної родини, бо, хоч і поступаюсь перед усіма їхніми його силою та моторністю, я переважаю їх кращими формами тіла, і кольором шкіри, і охайністю, що можна приписати лише інакшому, ніж у них життю. До того я обдарований не тільки здатністю говорити, а й деякими ознаками розуму в такій мірі, що всі його знайомі вважають мене за справжнє диво. Він звернув мою увагу на те, що й у них білі гніді та мишасті гуінгами трохи відрізняються будовою тіла і гіршими природними здібностями від гуїнгів сірих у яблуках, чалих та вороних і через те, звичайно, виконують обов'язки слуг. Проте, мовляв, їм і на думку не спадає рівняти себе до кращої породи, бо таке прагнення вважали б у їхній країні за дике і неприродне. Я уклінно подякував його милості за таку похвальну думку про мене, але запевнив його, що походжу від простих, чесних батьків, які ледве ледве спромоглися дати мені пристойну освіту, і що наше дворянство зовсім не таке, як він собі уявляє. Далі я розказав, що молоді дворяни з дитинства привчаються до неробства та розкошів, і, як тільки дозволяє їм вік, починають витрачати свої сили в товаристві розпусних самиць. Що заражають їх мерзенними хворобами, а коли процвиндрять майже всі свої статки, то заради грошей одружуються з негарними й нездоровими жінками низького роду, яких вони ненавидять і зневажають. Діти, в них, звичайно, золотушні, рахітичні й потворні і через те їхні роди дуже рідко переживають три покоління. Хіба що жінка подбає про те, щоб знайти своїм дітям здорового батька серед сусідів або слуг, і тим поліпшити й продовжити рід. Кволе, хворобливе тіло, щуплява статура і бліда шкіра визнаються в нас за справжні ознаки благородної крові, а здорове, міцне тіло вважають ганьбою для людини знатного роду, бо всі кажуть тоді, що справжнім батьком її був конюх або кучер. До цих тілесних вад додаються ще й розмові та моральні, і кожна з цих людей являє собою сполучення недолугості, тупості, темноти, примхливості, хтивості й дурної пихи. А проте без згоди цих високородних людей не можна затвердити, скасувати або змінити жодного закону, і вони ж безапеляційно порядкують усією нашою власністю. Розділ сьомий. Велика любов автора до рідного краю, зауваження його хазяїна щодо описаних автором англійської конституції та уряду, деякі аналогії та порівняння, спостереження хазяїна над людською природою, читач, мабуть, здивується, що я насмілився виставити наше плем'я в такому непривабливому вигляді перед гуїнгмами, який без того через мою цілковиту подібність до їхніх його. Схильні були до найгіршої думки про рід людський. Можу відверто признатися, що численні чесноти цих чудових чотириногих, у порівнянні з розпустою людською, розкрили мені очі й так поширили мій світогляд, що наші вчинки й пристрасті я почав бачити в зовсім іншому світлі, і вирішив, що з честю мого роду, нема чого церемонитись. Та це була б і неможлива річ перед такою проникливою особою, як мій хазяїн. Адже він щодня виявляв у мене безліч поганих прикмет, які серед нас ніхто б і не подумав вважати за хиби. Завдяки йому я навчився ненавидіти брехню та обман і так полюбив правду, що заприсягся принести й у жертву все. Я хочу бути цілком щирим і признатися читачеві, що в мене був ще один важливіший мотив так вільно змальовувати нашу породу. Ще не переживши в тій країні й року. Я прийнявся такою любов'ю і пошаною до їх жителів, що твердо вирішив не вертатись додому, а залишитись тут, серед цих дивних воїгмів, щоб до кінця свого віку спостерігати їхні чесноти та вправлятись у них, не маючи перед очима жодного прикладу нечестя або спокуси. Але доля, мій одвічний ворог, не дала мені такого великого щастя. Проте мене тепер трохи втішає те, що, розповідаючи про своїх земляків, я применшив їхні хиби, скільки це було можливо перед таким проникливим співрозмовником, і кожне питання освітлював якомога сприятливіше для нас. Хто ж бо справді може бути безстороннім, коли йдеться про його батьківщину? Я переказав тут лише суть численних розмов, які провадив з хазяїном майже весь час, поки мав честь бути в нього на службі, і заради стислості випустив небагато більше подробиць, ніж навів. Коли я відповів на всі запитання хазяїна і, здавалося, вже задовольнив його цікавість, він одного ранку покликав мене і, запропонувавши сісти трохи віддалік від нього, такої часті він доти ніколи мені не виявляв, сказав, що дуже серйозно обміркував усе почуте від мене про мене самого та про нашу країну, і склав собі таку думку про нас. Ми особлива порода тварин, не знати через яку випадковість обдарованих невеличкою часткою розуму. І той розум ми використовуємо лише на те, щоб розвивати наші природні хиби та набувати нових, яких надала нам природа. Ми самі позбавляємо себе небагатьох здібностей, якими нас обдаровано, дуже вміло вигадуємо собі нові потреби і, здається, витрачаємо все своє життя. На вишикування різних способів задовольнити їх. Що ж до мене особисто, то я, очевидно, не маю ні сили, ні моторності звичайного його. не твердо тримаюся на своїх задніх ногах, невідомо, як зумів зробити свої пазурі непридатними для захисту і знищити волосся на підборідді, що має захищати шкіру від сонця та негоди. Нарешті я не можу ні прудко бігати, ні лазити по деревах, як мої брати, так назвав він тамтешніх Єго. Наші урядові установи і закони сказав він далі виразно свідчать, що нам бракує справжнього розуму, а отже й доброчесності, бо для керування розумним створінням цілком досить і самого розуму. Отже, ми, як видно, навіть із моїх слів, цілком позбавлені його, хоч він добре помітив, що, бажаючи прикрасити перед ним своїх співвітчизників, я багато чого затаїв від нього, а часто казав і те, чого не було. Він, мовляв, ще більше утвердився у цій своїй думці, коли спостеріг, що, крім разючої зовнішньої подібності між нашими та їхніми його, коли оминути такі мої вади, як менша сила, спритність і брудкість, коротші пазурі та деякі інші прикмети, здобуті не від природи, між нами є велика схожість і в розумі та вдачі, як свідчить змальована мною картина нашого життя, наших звичаїв та вчинків. Всім відомо, що його ненавидять одне одного дужче, ніж будь-яку іншу тварину. Досі вважали, ніби річ тут у тім, що їм просто гидко бачити одне одного, а самі себе вони ж не бачать. Отож і йому спершу здавалося, що ми робимо розумно, одягаючись і приховуючи тим самим наше потворне тіло, бо інакше на нього зовсім гидко було б дивитися. Але тепер він зрозумів, що помилявся, бо причина цієї ненависті, як у їхніх. Так і в наших Єгу полягає в іншому. Коли п'ятьом Єгу сказав він далі кинути їжі на п'ятдесять, то вони замість того, щоб спокійно їсти, починають бійку, і кожен намагається захопити все для себе самого. Через це дома доводиться держати їх прив'язаних на певній відстані одне від одного, а годуючи поза домом, приставляти до них наглядача. Коли когось із гуїнгмів від старості або нещасливого випадку загине корова, то раніше, ніж хазяїн устигне забрати падло і кинути своїм Єго, на труп накидаються зграї сусідських Єго і щиняють бійку на зразок тих війн, що змалював йому я. Вони завдають одне одному жахливих ран своїми пазурами, але вбити супротивника на смерть їм випадає досить рідко, бо в них нема такого знаряддя, як у нас. Іноді такі бої без будь-якої видимої причини відбуваються між його кількох сусідніх місцевостей. Єго однієї місцевості всіляко намагаються напасти на своїх сусідів зненацька, перш ніж ті приготуються. А зазнавши невдачі, вони повертають додому і, щоб зігнати на комусь злість, розпочинають те, що я назвав громадянською війною. У тій країні, як розказав мені хазяїн, подекуди трапляються блискучі різнобарвні камінці. Які його страшенно люблять, і шукаючи таких камінців, вони часом цілі дні риють землю пазурами, а виривши камінець, несуть його додому і ховають докупи у своїх хлівах, нашорошено озираючись навколо, бо бояться, щоб хтось із їхнього поріддя не знайшов того скарбу. Мій хазяїн довго не міг зрозуміти причини такої неприродної пристрасті, бо не бачив у тих камінцях ніякого пожитку для його. А тепер він гадає, що це вияв тої ж самої зажерливості, що, як я казав, властива нашій породі. Він розповів, що одного разу для спроби потай переніс кубку камінців, захованих Єву в інше місце. Мерзенна тварина, не знайшовши свого скарбу, зняла страшенний лемент, перекусала та передряпала всіх своїх товаришів, що прибігли на її крик, а потім занудьгувала. Не хотіла ні їсти, ні спати, ні працювати. Аж поки він не звелів слозі непомітно покласти камінці назад. Знайшовши їх, його враз заспокоївся, повеселішав, потім заховав свій скарб у надійнішому місці і відтоді став дуже слухняною худобиною. Хазяїн запевняв мене, та я й сам це помітив, що на полях, де є поклади цих блискучих камінців, найчастіше відбуваються запеклі бійки, бо туди завжди вдираються сусідні єгу. Він розказав також, що під час бійки між двома його зазнайдений камінець дуже часто з'являється третій і забирає його собі. В цьому він убачав певну схожість із нашими судовими процесами, і я, щоб не зганьбити свою породу ще дужче, не став йому заперечувати, бо судові вироки у нас бувають іще несправедливіші, ніж згаданий ним спосіб розв'язання суперечки. Справді бо, тут і позивач, і відповідач втрачають тільки той камінець, за який засперечалися, а наш суд ніколи не припинить справи, доки обидві сторони не втратять усе, що мали. Проводячи розмову далі, мій хазяїн сказав, що найогидніша риса вдачі його їхня ненажерливість. вони журуть усе, що навертається їм на очі траву, коріння, ягоди, падло або все це переміж. і більше люблять здобути в бійці або вкрадене, ніж те, що їм дають дома. Якщо здобич вдосталь, вони жруть доти, доки мало не луснуть, а тоді інстинкт підказує їм якісь корінці, що допомагають випорожнити шлунок. Є там ще одне дуже соковите коріння, що трапляється рідко, і знайти його важко. Його пожадливо шукають його, з насолодою смокчуть, і воно впливає на них так, як на нас вино. Насмоктавшись його, вони то обіймаються, то б'ються, скилять, кривляться, белькочуть щось. Хитаються, спотикаються тоді, падають у грязюку і засинають. Я звернув увагу, що в тій країні з усіх тварин хворіють самі Єгу, однак хворіють вони рідше, ніж у нас коні. Та й причина хвороб полягає не в поганому поводженні з ними, а тільки в неохайності та зажерливості цих брудних тварюк. Мова Гуїнгмів знає лише одне слово для визначення всіх їхніх хворіб гнієго, тобто неміч Єго а лікують цю неміч мікстурою з їхньої ж сичі скалом, яку силоміць вливають їм у горлянку. Я часто бачив, з яким успіхом уживали цих ліків, і заради суспільного добра сміливо рекомендую їх і моїм землякам як чудовий засіб проти всіх хвороб, спричинюваних переповненням шлунка. Щодо науки, мистецтва, промисловості, урядування тощо, то мій хазяїн визнав що з цього погляду між Єго, їхньої країни та нашої нема, або майже нема ніякої схожості. Тим часом його цікавили тільки спостереження над схожими рисами нашої вдачі. Він, правда, чув, нібито деякі допитливі гуїнгми виявляли, що майже в кожному стаді його є свій сказати б, ватажок, як приміром, серед оленів у наших гаях, і той ватажок вирізняється з поміж решти ще потворнішим виглядом і гіршою вдачею. У такого ватажка є, звичайно, фаворит, страшенно подібний до нього, обов'язок цього фаворита полягає в тому, щоб лизати ноги та зад свого хазяїна і приводити до його лігова самиць, за що йому іноді перепадає кусень ослячого м'яса. Його ненавидять усі в стаді, і він задля безпеки завжди держиться свого пана. Цей улюбленець залишається при ватажкові, доки знайдеться хто небудь ще бридкіший, ніж він, а як тільки його проженуть. Усі його в окрузі, старі й молоді, самці й самиці, на чолі з його наступником, накидаються на нього і з голови до ніг каляють своїм послідом. Вирішити, наскільки це скидається на звичаї наших міністрів та придворних, мій хазяїн полишив мені самому. Я не наважився заперечити щось на цю злісну обмову, що ставила людський розум нижче від кмітливості звичайного хорта. Який здатен розрізняти гавкання найдосвідченішого пса зграї і не помиляючись бігти слідом за ним. Хазяїн зауважив далі, що Єго мають ще деякі цікаві особливості, про які, я, здається, йому не згадував або згадав побіжно, коли розповідав про людську породу. У них, сказав він, як і в інших тварин, самиці спільні, але різниця в тому, що самиця Єго пускає до себе самця навіть тоді, коли вона вагідна. І що самці б'ються з самицями так само люто, як і один з одним, і та й друге свідчить про те крайні озвіріння, до якого не докотилася ще жодна жива істота. Ще одне дуже дивувало мого хазяїна їхнє замилування в бруді й неохайності, тоді як усім іншим тваринам притаманна любов до чистоти. Перші два обвинувачення я залишив без відповіді, бо незважаючи на всю мою прихильність до людей. Не міг сказати й слова на їхній захист. Зате обвинувачення роду людського у винятковій неохайності мені було б легко спростувати, якби в тій країні були свині, на мій превеликий жаль вони там не водяться, бо ці чотириногі, може, й приємніші на вигляд та вдачею, ніж його, але, я гадаю, не можуть похвалитися більшою охайністю. Це мусив би визнати і його милість. Коли побачив, як гидко вони їдять і як барложаться та сплять у грязюці, згадав мій хазяїн і про ще одну особливість, яку його слуги виявили в багатьох Єго, і якої він так і не зміг зрозуміти. Він розповів мені, що іноді той чи той Єго збивається в куток, лягає там на землю, виє, стогне і жене від себе всякого, хто до нього підходить, дарма що сам він молодий, угодований і має вдосталь їжі і питва. Не можуть збагнути причини цієї дивної недуги і слуги хазяїна. Єдиний засіб, який допомагає проти неї, це приставити його до важкої роботи, від цього він швидко вертається до тями. З любові до свого роду я змовчав, хоч ясно бачив, що то непомильні ознаки спліну, який вражає тільки ледарів, нероб та багатіїв, і від якого вони певно вилікувалися б, якби застосувати такий засіб і до них. Далі його милість розповів, що самиця Єго, побачивши поблизу молодих самців, має звичку ховатися за кущ чи за горбок і раз у раз визирати звідти, роблячи якісь чудернацькі жести. В такі хвилини, як помічено, від неї дуже неприємно тхне. Коли ж хто небудь із самців рушить до неї, вона поволі віддаляється, часто поглядаючи назад. А потім, удавши, перелякано, тікає до якогось затишного місця, бо добре знає, що самець піде туди слідом за нею. Якщо в стадо його випадково потрапить чужа самиця, то три чотири його тієї ж таки статі зараз же оточують її, починають лупити на неї очі, гергочуть, кривляються, обнюхують її з усіх боків, а тоді відвертаються від неї з жестами зневаги й огиди. Можливо, хазяїн мій трохи перебільшив, розповідаючи мені те, що бачив сам або чув від інших, але я не міг надійти трохи дивного й дуже прикрого висновку, що зародки розпусти, кокетства, заздрості й лихослів'я притаманні жіноцтву від природи. Я весь час сподівався почути від хазяїна обвинувачення його в протиприродних нахилах, таких звичайних у нас серед обох статей. Проте природа, як видно, не дуже досвідчений навчитель. І ці вишукані втіхи є виключно породженням мистецтва та думки на нашій частині земної кулі. <клух> Розділ восьмий Автор розповідає про деякі особливості ЄГО, великі чесноти гуїгнмів, виховання та вправи їхньої молоді. Національна Рада. Гадаю, що я знаю людську природу краще, ніж міг би знати і мій хазяїн. І мені важко було прикласти змальовану ним вдачу Єгу до себе самого і до моїх співвітчизників. Сподіваючись, що власні спостереження дозволять мені зробити ще й нові відкриття, я часто просив у його милості дозволу відвідати сусідні стада Єгу. Певний, що огида, яку викликають у мене ці тварюки, не дозволить мені перейти їхні погані звички, він завжди задовольняв моє прохання. Та ще й наказував одному зі своїх слуг дужому гнідому Лошакові, дуже порядному й добродушному створінню охороняти мене. Без цієї охорони, признаюсь, я не наважився б на такі прогулянки. Читач уже знає, як неприязно поставились до мене ті гидкі тварини з першої ж зустрічі. Після того я ще разів три або чотири ледве врятувався від їхніх пазурів, коли, не взявши тисака, відходив далеко від дому. Я маю підстави гадати, що вони виразно відчували свою спорідненість зі мною, особливо тоді, коли я, користуючись із присутності мого охоронця, закочував перед ними рукава сорочки і показував свої голі руки та груди. Тоді його присувалися ближче, іначе мавпи наслідували всі мої рухи, не приховуючи проте своєї ненависті до мене. Так само робить і Галич, що завзято переслідує приручену галку в шапочці та панчішках, коли та ненароком з'явиться серед зграї. Є узмалку надзвичайно моторні, проте мені раз пощастило таки впіймати трирічного самця. Я пестив його, всіляко намагаючись заспокоїти, але бісеня так верещало, дряпалось і кусалося, що я мусив випустити його. І зробив це вчасно, бо нагомін прибігло ціле стадо дорослих. Проте, побачивши, що дотинчать нічого не сталося, воно тим часом утекло, і вгледівши неподалік гнідого лушака, вони не насмілились підійти ближче. Я зауважив, що тіло молодого Єо дуже смердить і сморід цей скидається на тхорячий або лисячий, тільки він ще неприємніший. Я забув згадати ще одну подробицю, Думаю, читач вибачив би мені, якби я проминув її зовсім, поки я тримав на руках це погане гадючення, Воно обкаляло мене весь одяг своїм рідким жовтим послідом. На щастя, недалеко протікав струмок, де я обмився як міг, але потім не наважився з'явитись до хазяїна, поки одяг мій не провітрився зовсім. Як я міг зробити висновок, Єго з усіх тварин найменше здібні до виховання, навчити їх можна хіба що тягати вантажі, але я гадаю, що головною причиною цього є їхня впертість, бо їм не бракує розуму на хитрування, обман та помсту. Вони істоти витривалі й дужі, але боягузливі через це нахабні, в'їдливі та жорстокі. Помічено, що роду волосі його обох стати зліші й хтивіші, ніж решта, зате вони дужчі й спритніші. Тих є, що працюють у господарстві, гоїгними оселяють у хлівах коло панського будинку, а інших виганяють у поле, де вони викопують із землі коріння, їдять різне зілля і розшукують падло або подеколи ловлять тхорів. Або ілюхи мухсів, порода польового пацюка, і жадібно пожирають їх. Своїми пазурами вони виривають на узгір'ях глибокі нори і живуть там поодинці. У самиць нори трохи більші, бо в них, звичайно, живуть ще двоє троє малят. Усі його з самого малку плавають як жаби і можуть довго бути під водою, де часто ловлять рибу. Матері відносять їх лігво своїм дітям. Читач, сподіваюся, дозволить мені розповісти в зв'язку з цим одну дивну пригоду. Якось я пішов погуляти з моїм охоронцем, гнідим лошаком. На дворі була надзвичайна спека, і я попросив його дозволу скупатися в річці, що текла поблизу. Він згодився, і я вмить роздягнувся і спокійно війшов у воду. Тим часом за піщаним пагорком випадково стояла молода самиця Єгу, яка бачила все, що я робив, і, запалившись хіттю, так гадали ми вдвох з гнідим лошаком, Швидко підбігла до берега та кинулась у річку за п'ять ярдів від того місця, де я купався. Ще ніколи з роду не лякався я так, як тоді. Лошак, не сподіваючись ніякого лиха, скуп траву неподалік. Самиця обняла мене найнепристойнішим способом. Я закричав на весь голос, і лошак галопом примчав до мене. Тоді вона дуже неохоче випустила в неї своїх обіймів і вискочила на протилежний берег. Де стояла й, дивлячись на мене весь час, поки я одягався. Ця пригода дуже розважила мого хазяїна та його родину, і прикро засоромила мене. Тепер я не міг уже заперечувати, що я справжнісінький Єгу, від голови до ніг, адже їхня самиця відчула природний потяг до мене, як до одного із своїх. До того ж і волосся в неї було не руде, що, до певної міри виправдовувало б її ненормальну хтивість, а чорне, як воронове крило. З лиця вона теж була не така бридка, як інші її родички, і мала на вигляд не більше як одинадцять років. Я прожив у цьому краї три роки, і читач, напевно сподівається, що я, навзірець інших мандрівників, опишу звичаї та побут її жителів так, я справді найбільше цікавився їхніми звичаями та побутом. Благородні гоїх мають від природи нахил до всіх чеснот і не уявляють собі, як то розумна істота може робити щось погане. Отже, головне правило в них це розвивати розум і керуватися лише ним. Розум для них не засіб для суперечок, як у нас, де його використовують, щоб вигадливо захищати цілком протилежні думки. Навпаки, він переконує відразу, бо не затемнений чи викривлений пристрастю або корисливістю. Я пригадую, як важко було мені пояснити моєму хазяїнові, що означає слово гадка або як можливо дискутувати про якесь твердження. Адже розум учить нас щось заперечувати чи стверджувати лише тоді, коли ми впевнені, а коли немає певності, то ми не можемо ні стверджувати, ні заперечувати. Отже, суперечки, дискусії, обстоювання хибних або сумнівних тез це лихо незнане серед гоїгів. Так само, коли я намагався роз'яснити його милості наші різні системи натурфілософії, він тільки сміявся з того, що створіння, яке претендує на розум, Здатне пишатися знанням чужих вигадок, та ще в таких питаннях, де це знання, коли б воно навіть було незаперечним, не може дати ніякої користі. Тут думки його цілком узгоджуються з Сократовими, як переказує їх Платон, і це, на мій погляд, робить неабияку честь нашому цареві філософів. Відтоді я часто міркував про те, які спустошення вчинили б ця доктрина в книгозбірнях Європи. І скільки закрила б стежок до слави в ученому світі. Головні чесноти гуїгнмів – приязнь і доброзичливість, і так вони ставляться не тільки до окремих осіб, а до всієї своєї породи. Чужинця з найдальших країв у них приймають так само, як і найближчого сусіда, і, приходячи в господу до першого ліпшого гуїгнма, він скрізь почуває себе як вдома. Всі гуїгнми надзвичайно скромні та вічливі – але зовсім не знають того, що в нас називається етикетом. Вони не розніжують своїх дітей пестощами, а виховують їх, керуючись тільки розумом, і я помітив, що мій хазяїн ставився до дітей сусіда не менш прихильно, ніж до своїх власних. Вони кажуть, що природа вчить любити всіх однаково, і лише розум розрізняє осіб за мірою їхніх чеснот. Мати родини в гоїгмі породивши одного жеребчика й одну лошичку, не має більше подружніх зносин, лише в дуже рідкісних випадках, коли втратять когось із дітей, вони знову паруються. Коли ж таке нещастя скоїться в родині Гоїгнма, дружина якого не може вже завагітніти, тоді інше подружжя віддає їм одне із своїх дітей, а само спаровується, поки мати не завагітніє знову. Така осторога конче потрібна, щоб уникнути перенаселення країни. Але гуїхнами нижчої породи, яких виховують на слух, не так суворо обмежені в цьому. Їм дозволяють плодити потроє дітей кожної статі, що мають бути заслуг у благородних родинах. Одружуючись, гуїхнами дуже дбають про добір такої масті, яка б не спричинилася до погіршення мастів нащадків. У огря найбільше цінують міць, у кубили красу, але ні на яке кохання при цьому не зважають. А дбають тільки про те, щоб уникнути виродження раси. Отже, коли кубила відзначається силою, то їй добирають огляря з огляду на його красу. Залицяння, кохання, дарунки, якісь шлюбні контракти з майновими пунктами невідомі їм зовсім, і в їхній мові немає навіть відповідних слів. Молодь вступає в шлюб лише з волі батьків або приятелів, бо такі шлюби повсякчас відбуваються в неї перед очима, і вона звикає дивитися на них. Як на необхідні вчинки розумних істот. Зате тут ніколи не чули про зраду або розпусту, і подружжя проживає свій вік, ставлячись одне до одного так само приязно і доброзичливо, як і до інших осіб своєї породи, котрих зустрічає в житті, не знаючи ні ревнощів, ні полких любощів, ні суперечок, ні невдоволення. Виховання молоді поставлено в них чудово, і нам варто було б його наслідувати. До 18 років молодим гуїгномав за винятком певних днів не дають ні зернини вівса і дуже рідко дозволяють поласувати молоком. Улітку вони мусять, за прикладом батьків, пастися на пащі дві години зранку і дві години ввечері, проте слугам дозволено пастися лише половину цього часу, і здебільшого траву приносять їм додому, де вони їдять її, коли вільні від роботи. Помірність, працьовитість. Охайність, фізичний розвиток однаково обов'язковий там для молоді обох статей. І те, що в нас хлопці та дівчата виховуються по різному, мій хазяїн вважав за дикий і потворний звичай. Єдиною різницею виховання, яку він припускав, було хіба лише те, що самиця повинна трохи більше знатися на хатніх роботах. Він цілком слушно зауважив, що жіноча половина одного племені здатна лише родити дітей. І те, що ми доручаємо таким нікчемним істотам піклування про своїх нащадків, на його думку, тільки ще один доказ нашого дикунства. У своєї молоді з маличку розвивають силу, прудкість і витривалість. Лошат примушують подовго бігати по горах та кам'янистих шляхах, а потім, коли вони впріють, з головою занурюватись у ставок чи річку. Чотири рази на рік молодь кожної округи сходиться, щоб показати свої успіхи у біганні, у стрибанні та інших вправах, що вимагають сили і спритності, і переможця винагороджують складеним на його честь гімном. Цього святкового дня слуги приганяють на місце стадо єгу, навантажених сіном, вівсом та молоком для частування гоїгмів, після чого цих тварюк відразу женуть назад, щоб вони не викликали огиди в присутніх. Кожного четвертого року під час весняного рівнодення на полі, миль за 20 дому мого хазяїна, збирається загальна рада представників усієї нації, що триває 5-6 днів. На цій раді обговорюють становище різних округ, з'ясовуючи скрізь досить сіна, вівса, корів та єгу, і коли трапиться, що десь чогось бракує, це буває дуже рідко, негайно подають допомогу громадським коштом. Тут таки провадять і розподіл дітей. Якщо, наприклад, одного у їх нема два жеребчики, то він обмінює одного з них на кобилку з тої родини, де їх дві. А коли випадково загине дитина, мати якої занадто стара, щоб народити ще раз, то громада вирішує, котре подружжя з тої округи повинна породити нове дитинча, щоб відшкодувати втрату. Далі буде. Підписуйтесь на канал Світ Казок. Та не забудьте натиснути на дзвіночок.